Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке записано в Матвія, 5 розділі, 16 вірші. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небесах. Основні тези новозавітнього вчення Ісус виклав у Нагірній проповіді, чим здивував усіх слухачів. Бо навчав як той, хто має владу. У ній він дає 10 заповідей блаженства. На відміну від 10 заповідей, які дав Мойсей, Ісус Христос переводить погляд людини із зовнішнього виконання закону на стан її серця. Таким чином, Ісус показує, що внутрішній стан людини для Бога набагато важливіший, ніж формальне виконання заповідей. У цій проповіді він відкриває таємницю про те, які люди займуть місце в Царстві Небесному. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати і наговорювати на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами. Тут нагорода дається не за зовнішню праведність, яка часто виражається в дотриманні форми або ритуалів, а за смиренність, що з'являється в серці завдяки роботі Святого Духа в результаті живих стосунків із Богом. Нехай ваше життя завжди відображають чистоту серця і глибоку смиренність, які виражають ваше спілкування з Богом. Бажаю, щоб кожен у вашому житті, сповнений благодаттю та миром, пізнавав славу Божу. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.